Миколаївська область – лідер з вакцинації працівників галузі освіти в Україні. Про це повідомив під час брифінгу начальник управління охорони здоров'я Миколаївської ОДА Максим Безносенко. Завдяки високим показникам багато навчальних закладів можуть продовжувати працювати очно, навіть попри червону карантинну зону. Згадували під час брифінгу і про тих, хто має право не вакцинуватись, і про так звану ковідну амністію. Детальніше про це дивіться далі. Попри дуже добрі показники імунізації освітян, в Миколаївській області є ще проблемні стратегічні сфери, де кількість вакцинованих недостатня для повноцінної роботи. Поповнився перелік професій, які підлягають повній вакцинації. Це працівники реабілітаційних закладів, також стратегічних об'єктів, такі як «Укрзалізниця», «Укрпошта» та інші. Тому треба дотягувати для того, щоб ми могли працювати і наші стратегічні об'єкти продовжили працювати на благо України. Також вакцинувались майже всі працівники Миколаївської облдержадміністрації і депутати. Обласна державна адміністрація провакцинована на 93%. Також ми зараз контролюємо процес вакцинації у міськвиконкомі, районних державних адміністраціях, та працівників, які мають статус державних службовців. Загалом в Миколаївській області вже вакциновано майже 556 тисяч осіб. Лише за добу вакцинувались понад 6 тисяч, розповів начальник обласного управління охорони здоров'я Максим Безносенко. Втім, є категорія людей, яким вакцинуватись протипоказано. Вчора була затверджена форма 028О нашим Міністерством охорони здоров'я, яка, згідно якої можна буде заповнити, і якщо є медичні протипокази, а я вже казав, вони є абсолютні чи тимчасові, не провакцинуватися тільки за медичними показами. Ви можете звернутися до свого лікаря сімейного стосовно роз'яснень цієї форми. Тим людям, які підробили свій ковід-сертифікат, є можливість уникнути покарання. Так називана антивакцинна амністія. Це для тих людей, які незаконним шляхом отримали сертифікат про вакцинацію, але вони одумались і хочуть провакцинуватися. Вони можуть звернутися до свого сімейного лікаря, надати інформацію, де вони отримали цю незаконну форму, і провакцинуватися, і внести зміни до свого ковідного сертифікату. Кількість людей, у яких виникла реакція на вакцину, мізерний, підкреслив Максим Безносенко. Тож очільники області вкотре закликали вакцинуватись. Олег Гордій, Олег Хусеїнов для МСН.